Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про відвідування міжнародними делегаціями закладів культури Дніпра. З нами заступниця директора Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Валерія Лавренко. Валерія Лавренко – заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи, кандидат історичних наук. Має дві вищі освіти за спеціальністю історія та маркетинг. Одружена, улюблена страва – борщ. Хобі – стрільба з лука. Валерія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, можемо, я думаю, нашим глядачам сказати, чому взагалі виникла ідея цього ефіру. Вчора відбувся візит до Дніпропетровського історичного музею такої поважної досить делегації. Був і мер Дніпра, був відомий бізнесмен Віктор Пінчук, але були і міжнародні гості. Це два колишніх президента, як відомо, колишніх не буває, але тим не менше. Президент Польщі Олександр Квасневський, президент Естонії Кальюлайт, був також колишній прем'єр Швеції Карл Більд. От ви проводили для них екскурсію. Як це все відбувалось? Ну, екскурсія була доволі короткою, тому що ми розуміємо, що дипломати і представники делегацій, вони дуже цінують свій час. Тобто, от взагалі будь-яка дипломатична така екскурсія, вона вимагає адаптивності від екскурсовода, щоб він відповідав усім вимогам протоколу. Тобто екскурсія сама тривала там хвилин 15, мені здається, що я встигла вмістити там якісь ключові меседжі, які стосуються як зовнішньої, так і внутрішньої експозиції музею АТО. Ми пройшлись по ключових таких точках. Тобто такий доволі стислий формат, але разом з тим він доволі насичений і, як на мене, все, що ми могли, ми донесли. Так, Валерія, мені цікаво в тому числі ваші емоції. Ви є заступницею директора історичного музею, ви є істориком за фахом. І фактично, коли ви проводите таку екскурсію для людей, які самі фактично є історією, це, скажімо, Квасневський, при ньому Польща вступила до НАТО, вступила до ЄС, 10 років очолював державу, Карл Більд за його прем'єрства, також Швеція вступила до ЄС. Ваші емоції саме як історика, як людини, коли ви бачите фактично перед собою не експонат історичний, да, а фактично живу історію? Я не вперше бачу Квасневського, до речі, не вперше бачу Карла Більда. Я їх бачила на Ялтинській європейській стратегії. Двічі була учасницею в складі там молодіжної делегації в 2012-му, 2015-му році. Можна сказати, знайомі люди. Але, звісно, я хвилювалася. Хвилювалася, тому що дуже багато було преси. Потрібно було продумати, в який спосіб рухати екскурсію, щоб не заважати працювати журналістам. Тому що така доволі чисельна делегація була журналістів, щоб встигнути витягнути те, що було за протоколом. Звичайно, я хвилювалася, і це нормально. Якщо говорити про таких історичних персоналів, можемо навіть не про вчорашній день, а взагалі, скажімо, ви в музеї працюєте вже кілька років фактично. Чи є можливість, скажімо, поспілкуватися в такій більш неформальній обстановці, обмінятися якимись думками з політиками чи з представниками, скажімо, інших професій, але тим не менше, які зробили значний вклад у тій чи іншій сфері? Що ви при цьому відчуваєте, якщо, звичайно, є така можливість? Така можливість трапляється часто. Напевно,
не завжди на спілкуванні з делегаціями аж такого рівня, да? Однак ну, доволі відкриті там посли держав. Тобто от вони є частими такими візитерами, буквально там минулого тижня нас відвідувала пані посол Республіки Азербайджан. От вела там екскурсію свого часу послу В'єтнаму. Тобто посольські делегації, ну, вони є доволі відкритими, вони часто задають питання по ходу справи. Ну, відповідно, вони вкрай зацікавлені там особи. Тут, коли ведеш послам екскурсію, дуже важливо звернути увагу там, на зв'язки нашого міста там, з цією країною в тій чи іншій мірі. В минулому, наприклад, був у нас посол Бельгії, от, і я йому розповідала про пивний завод пана Боте, про бельгійський трамвай. От на етапі Боте, пива, там історії, він так трохи пожвавішав, розслабився, почав фотографувати. Тобто це дуже важливо там вклинювати ну, якісь українські українсько-бельгійський, українсько-азербайджанський і навіть українсько-в'єтнамський. Щоб зв'язки актуалізувати фактично так ту виставку чи ті предмети, які ви показуєте. Валерія, от ви, до речі, сказали таке слово протокол, а от взагалі, от, ну, зрозуміло, що, скажімо, коли зустрічаєш міжнародних гостей, це в першу чергу, напевно, стосується саме державних або політичних діячів, він має бути і він є. Да? От який саме протокол зустрічі таких віпів у музеї? Ну, він не дуже відрізняється з точки зору екскурсоводу від загально прийнятих правил ведення екскурсії. Так? Тобто ти зустрічаєш людину при вході до музею, представляєшся, знайомишся з екскурсантом. От, і ну, далі все залежить від того, що тобі повідомили там секретарі цієї особи, тобто скільки в неї часу, якою мовою варто вести. Тут є декілька варіантів. Є варіанти, ну, коли там посол розуміє українську чи російську, там, або державна особа, і ну, вони просять українською вести, наприклад. Коли є достатньо часу і є гарний перекладач, і вони сподіваються на свого перекладача, от, коли є багато часу і посол хоче знати подробиці якісь. В мене була курйозна ситуація з цією, з таким викликом, зараз розкажу про неї. І коли екскурсія дуже швидка, від тебе вимагають там розповіді англійською мовою. Да? Угу. От, був в нас військовий аташе Швейцарії. І він військовий аташе, він хотів ну, от, професійну екскурсію по музею АТО. І її вів саме по внутрішній частині. По внутрішній частині. І її вів Вадим Якушенко, наш завідувач відділу музею АТО. Він ветеран, тобто учасник бойових дій, сучасній російсько-українській війні. І зрозуміло, що йому ця тема ну, набагато ближче, ніж мені. Хоча, звичайно, там, як замдиректора, я знаю всі свої експозиції. От, однак ну, він набагато глибше це знає. Да? І в останній момент виявилося, що нема перекладача. І мені сказали перекладати. Я кажу, а, до речі, у Швейцарії 4 державні мови. Ну, перекладати на англійську. І от і Вадим Васильович тут пістріл термінами, всі ці ПТУРи, всі ці РПГ, БРДМ. І ти такий в голові, от я, наприклад, не можу так швидко там ПТУР собі в голові уявити повністю цю абревіатуру. Я знаю, ну, як діє ПТУР, да? Ну, уявляю, що це протитанкова зброя, але ну, це було таким справжнім викликом. Ну, як ви з ним впоралися? Посол був толерантний. Толерантний? Так. Ну, так, да, добре. Згадали таку історію, щоб пожвавити нашу розмову. От, до речі, якщо вже згадали про музей АТО, да, є, зрозуміло, та частина, яка є на вулиці, є та частина, яка є всередині музею в діорамі «Битва за Дніпро». От у мене, скажімо так, як у журналіста складається таке враження, от зазвичай, коли отримаєш якісь анонси, коли приїжджають міжнародні делегації і бажають відвідати музей
сходити на ту чи іншу екскурсію, що є такий певний перекос саме в бік музею АТО. Чи вірне це відчуття? От стосовно, я маю на увазі, загалом історичного музею. Стосовно міжнародної діяльності, напевно так, переважна більшість делегацій відвідують музей АТО, це тому що тема наболіла, вона актуальна, і там ті ж самі американські інструктори, перед тим, як їхати навчати наших військових, вони хочуть знати, що думає взагалі українське суспільство про сучасні події. І музей – це такий гарний спосіб дізнатися про це. Але я не можу сказати, що музей не показують міжнародним делегаціям. Зараз ми говоримо про експозицію. Експозицію історичного музею. Значна частина, особливо тих делегацій, які мають час та натхнення, вона відвідує і історичний музей. Тобто той же посол В'єтнаму, посол Бельгії, вони були і в історичному музеї. Мені дуже подобалася група канадійських військових інструкторів, які, напевно, більш зацікавлені були експозицією історичного музею, причому зброєю 17-18 століття, у другій, у третій нашій залі, вони з таким захопленням це фотографували, розповідали мені принцип дії. Вони були набагато більш кваліфіковані в плані того, як все це працює, ніж я. Вони проявляли цікавість і до історичного музею. Хоча, звичайно, тема в російської агресії на Сході – це пікова тема, і більшість делегацій проходить через музей АТО. Так, Валерія, по конкретиці тих відгуків, які є, ми трохи згодом поговоримо. А взагалі, коли, скажімо, та чи інша делегація відвідала музей, як ви хочете отримати зворотню реакцію? Це вербально, чи просто, щоб вони щось написали, щоб вони свою частку, так би мовити, лишили в музеї, що вони тут були, вони це бачили, вони це відчули? От як? Дивіться, суто технічно, музей АТО, експозиція, огляд експозиції музею АТО завершується дуже емоційним, дуже насиченим, таким дуже стресовим, це інколи потрібний стрес, фільмом. Всі, хто були в музеї АТО, про це знають. І музейні технології працюють так, що якщо ми людину ввели в стан стресу, І музейний стрес інколи корисно отримувати. Ми обов'язково маємо людину вивести з цього стану стресу. Тобто ми не можемо відпустити свого відвідувача з відчуттям жаху, з відчуттям скорботи глибокої. Тобто ми маємо з ним осягнути все, що відбулося. І на етапі завершення фільму, як правило, заходить екскурсовод, він вручає сувенір у вигляді буклета музею АТО, опитує людину про її відчуття, і от така от рефлексія, вона часто переходить у те, що люди залишають відгуки на папері. Це дуже музейний прийом виплеснути свої рефлексії на папір і піти вже осмисливши все, що з тобою відбулося. Отака традиція, до речі, якщо ми говоримо про Дніпропетровський історичний музей імені Яворницького, залишати свої відгуки, свої емоції саме на папері. З якого часу вона є? Я точно знаю, що вона існує з 1919 року, бо маю у цьому писемні підтвердження. До речі, стосовно писемних підтверджень, я думаю, зараз ми покажемо нашим глядачам деякі цікавинки. Один з перших записів – це пана Денікіна є у нас. Є така річ. Білогвардійці, коли взяли Катеринослав, через 5 днів пішли до історичного музею. Так, я думаю, слід показати. Так, тут ми бачимо автограф самого Антона Денікіна, автограф також полковника Щетініна. Зараз Валерія трохи понижче для нашої камери, так. Трохи ще можна нічого. Так, ось перший автограф, це, я так розумію, це автограф Денікіна. Так, так. І там внизу автографи Щетініна та Шкуро, які були, є запис в 1969 році ідентифіковані,
Тобто... Ну, давайте у двох словах розкажемо, оскільки, можливо, не всі наші глядачі є професійними істориками, да, що це за люди і за яких умов взагалі були залишені ці записи у книги відгуків. Це у нас виходить майже 103 роки, да, якщо 19-й рік. Так, ну, Шкуро очолював так звану «Вовчу сотню». От, це людина, яка керувала операцією з штурму Катеринослава, це білогвардійці, ну, які зайняли Катеринослав. Вони його недовго тримали, Катеринослав за революційний час там переходив 19, а то й 21 раз з рук в руки. Ще сперечаються історики? Да? Ще сперечаються і довго ще будуть сперечатися. Ну і от на якийсь час їх отримали представники білого руху. Да, от, це був недовгий час, але тим не менше от вони відвідали музей. От, до Дмитра Івановича, ну, загально відомо, що ходив, вони зустрічались з Махном, да, зустрічались з атаманом Башком. Яворницький. Да, Дмитро Іванович Яворницький. І от, ну, виявляється, навіть білогвардійці бували в музеї. Да, от стосовно першого автографа, да, визначна людина Денікін, ну, два слова буквально про нього. Що це за людина? Знову ж таки, можливо, далеко не всі наші глядачі знають про нього. Це лідер білого руху. Він очолював збройне формування і державне утворення, яке називалося як Збройні сили Півдня Росії. Тобто людина, яка по суті до початку 1920 року була головною в Білому Русі на півдні колишньої Російської імперії. Людина, яка відповідала за евакуацію Новоросійська, ну і передала вже повноваження там Врангелю в березні 1920 року свої. Ну, слід сказати, що він досить довгий час прожив ще в еміграції, Денікін. Так, він прожив в еміграції. Що цікаво, що Денікін в еміграції, ну, вів таке тихе, спокійне життя. Він відмовився від співпраці з нацистами і жив з того, що писав мемуари. Угу. Так що, не дивлячись на те, що персонаж, ну, антиукраїнський, так, але з точки зору світової історії, от він максимально неоднозначний. Так. Так, Валерія, от ви такий цікавий принесли нам таку цікаву книжку, книжку відгуків, починаючи, власне, з того часу, як почали писати люди, які знаходилися у музеї, що вони, так би мовити, думають про музей. Тут просто автографи ми бачимо. А от якщо ми візьмемо більш пізній час, це вже 20-30 роки, коли вже Катеринослав на десятиліття, фактично потім Дніпропетровськ перейшов під владу більшовиків, комуністичної партії. От у 20-30 роки, знову ж таки, які відомі, які цікаві люди відвідували, можемо також продемонструвати, що є. Ви показували, зокрема, записи академіка Агафангела Кримського, ви показували записи Петровського. Я думаю, що нашим глядачам це буде цікаво також переглянути. Ну, так, запис Агатангела Кримського зараз знайду. Агатангел Кримський – це людина, яка знала таку кількість мов, про яку казали, він сам казав, що легше сказати, які я не знаю, ніж скільки я знаю. От, і вгорі, ну, є якоюсь арабською мовою, напевно, запис, бо він був сходознавцем, і це знакова, ну, так, мова для нього. Арабську. От, ну, а знизу українською мовою запис Агатангела Кримського. Тобто це відомий сходознавець, це людина, яка знала, ну, понад 100 мов. Так. Ага. Такий цікавий запис. Ну, потім, Валерія, от слід сказати, ви перегорнули, мабуть, так досить далеко. От ми також з вами дивилися. Після того, як у 1926 році Катеринослав перейменували на Дніпропетровський, потім Дніпропетровськ. Фактично 80 років наше місто носило ім'я Петровського. І його запис також є у цій книзі, наскільки я розумію. Я намагаюся знайти. А от я бачив, після Агафангела Кримського якраз було. О, після нього? Після нього, от.
От наступна сторінка, наскільки я бачу. Ні, це не вона. Не вона? Так, в 28-му, а ось запис 27-го року Григорія Петровського. Тобто через рік після того, як місто Дніпро зараз назва, перейменували на його честь. От, вибачте, вилетіла в мене німецька делегація, до речі, яка відвідувала Криворіжжя. От якісь спеціалісти німецькі відвідували в 25-му році Криворіжжя. Угу. От. Петровський таки написав дуже багато, цілу сторінку написав Петровський, от ви бачите. Угу. Такий розлогий в нього допис. Потримайте так трошки. От. Угу. Це 27-й рік, так? 27-й, так. Угу. Так, ну, а можливо, до речі, от якщо ми беремо цю книгу, можливо, є цікаві записи людей, які, можливо, невідомі широкому загалу. От те, що ми дивились, там 36-го року є запис орденоносної трактористки, можливо, ще щось цікаве таке є. Так, ну, да, от з невідомих, але, напевно, з цікавою долею у нас Іван Навізівський, який приїхав з міста Вінніпег, але він, вочевидь, український емігрант з Вінніпега, який відвідував, так, з Канади, відвідував потім Дніпропетровськ. От. Ну, тобто, цікава така постать. Орденоносна трактористка, так, також була така. Це 1936 рік. В 36-му році. Ну, ось вона на останній сторінці, орденоносна трактористка. Вона, от бачите, підкреслює, що вона така поважна особа. От я наших режисерів попрошу, це там, де олівцем написано. Так, олівець, до речі, зберігається краще, ніж зберігається чорнило. Тому це добре, що вона писала. Так, ну 68-й рік, це коли було ідентифіковано. Ідентифіковано, угу, так. Це угу. Запис архівіста вже. Так. Ну, Валерія, це історія, це 20-30-ті роки. В принципі, я думаю, ця книга відгуків сама є фактично експонатом, історичним надбанням. Та я не думаю, ну, якщо там Денікін, якщо там Петровський, якщо там Агафангел Кримський. Я пропоную перейти вже до більш таких сучасних подій останніх років. От наступна книга, це, я так розумію, це вже наша сучасність. Що там цікавого є? Так, що тут цікавого? Ну, це книга відгуків почесних гостей, так? Наприклад, от цікава закладка в мене тут лежить. Тут бачимо, що написала ось цей відгук об'єднана делегація Європейського Союзу. Ось тут розписався режисер Ахтем Сеїтаблаєв. Ну, це відомий кримсько-татарський режисер, так. Тобто бачимо, що на одній сторінці навіть ну, дві такі постаті. От. Сергій Жук, до речі, колишній дніпропетровець, так, тепер викладач з Ball University, от, давно вже працює в Сполучених Штатах Америки, автор книги «Rock'n'Roll in the Rocket City», от його автограф також. Так, це ви дивитесь також міжнародні делегації, які так, є. Так, так. Джош Сандерс, військовий інструктор з Сан-Франциско, от також його запис. Часто, до речі, от... Ну і знову ж таки, там є і політики, і державні діячі, я так розумію, да? От різні. На жаль, я так розумію, вчора за браком часу не вдалося. Не написали, не на написали, жаль. Так. Ну, але залишилися в великій кількості фото, документи. От хочу, до речі, підкреслити, що посол Литви, він вчить українську мову і написав нещодавно, от він 10 вересня був, українською мовою свій відгук. Дуже вибачався, що ще не досконала в нього українська мова. Однак, якщо ми придивимося, то помилок в цьому дописі дуже небагато. Угу. Тобто не всі, українці, не всі українці так знають українську мову, як посол Литви. Так, Валерія, ну, у нас залишається буквально кілька хвилин. Я думаю, про цю тему можна говорити досить багато. Я пропоную так, на сам кінець
поговорити про більш загальні. От музей зараз, чим живе, що у музеї проходить, як з цими карантинними обмеженнями бути, які виставки діють, які плануються? Музей дотримується карантинних норм, тобто музей працює, але карантинні обмеження, ми за ними слідкуємо. Це що, це масковий режим? Ми надаємо людині маску, навіть якщо вона прийшла без своєї маски, тобто ми її надаємо, є антисептики, музей оснащено ними. Ми дотримуємося правила, що 10 осіб на одна особа на 10 квадратних метрів. Тобто, якщо дуже великі групи, ми їх б'ємо на декілька підгруп, тобто музей працює за всіма правилами. От. Щодо виставок, які діють, у нас зараз відкрита виставка. Це не постійні виставки? Це не постійні, так. Угу. Те, що можна побачити, ну, лише зараз. Так? До кінця лютого в нас діє виставка «Made in China», тобто про культуру китайську. 25 лютого ми відкриваємо дуже велику виставку «Колекції та колекціонери», яка демонструє буквально перлини фондової колекції. Тобто там в нас виставлено портретний живопис. Можна побачити, як виглядали катеринославці там 18-19 століть. Да? Бо портретний живопис дуже часто дарували музеям. Угу. Ну, це таких не дуже, можливо, відомих митців. Не дуже відомих, але угу. Це наші з вами земляки. Да? От угу. Вони цікаві своїми типажами. Угу. Виставлена колекція люльок Дмитра Івановича Яворницького, наприклад, козацьких люльок, знайдених ним. Виставлений обладунок, елементи обладунку японського самурая 18 століття. А звідки взялося? Це передали музею, напевне? Так, це дарунок з колекції Левінсона. Угу. От, виставлені каноби єгипетські, тобто це футляри для зберігання внутрішніх органів. Так. Дуже багато фарфору, тобто тут ви дійсно можете побачити такі от перлини. Астролябії виставлені, да, от, вимірювальні прилади, там, датовані 17-18 століттям. Тобто, коли ще великі географічні відкриття не закінчилися, угу. Це були діючі прилади. Так що приходьте, це справді вражаючі предмети, і тут можна осмислити сам феномен колекціонування, тобто, що змушувало людей дуже дорогі, дуже коштовні і улюблені речі дарувати музею. Так, Валерія, буквально 30 секунд залишається у нас. От цікаві надходження. Ви говорили, там археологи вам щось передали? Так, Дніпровська археологічна експедиція під керівництвом Дмитра Леонідовича Тесленка передала нам свої здобутки з 2020 року. Тобто це не розкопки ще Кромлиха, але це розкопки в рамках великого будівництва от в 2020 році. І вони вже в фондах музею. Так. Валерія, на жаль, часу у нас не лишається. Я вам вони дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Валерією Лавренко. На все добре.